Розкіш часів пандемії. В Японії почали продавати маски, прикрашені перлами і діамантами, а ще кожна інкрустована 300 камінців Сваровське. Усі виготовлені вручну, ціна такого аксесуара – 1 000 000 японських єн або ж 10 тисяч доларів. Дизайнери-розробники сподіваються надати модній індустрії поштовх до творчості, а людей потішити красою. Попиту на таку розкіш поки що немає, покупці приходять лише помилуватися. Маски за 1 000 000 єн у нас ще ніхто не купив. Люди дивляться, дивуються, кажуть, що це дуже красиві вироби, але не купують. Сподіваємося, що зможемо хоча б потішити покупців.